Війни нас важко налякати чимось, але якщо раптом буде звучати тривога, щоб ви собі знали, що ми звідси можемо нікуди не розходитись, тут секюрно сидимо, далі спілкуємось і дякувати Богу, ППО працюють дуже добре у нас останнім часом, я думаю, буде ставати ще ліпше. От, радий всіх бачити. Два слова буквально про концепт івенту, до того представлюсь. Мене називають Віталій Шквира, я delivery директор в SoftServe. Четвертий рік працюю, відчуття таке, що років, мабуть, вже 8 чи 10. Але, ну, все, що, ну, типу, життя так ділиться, типу, на те, що було до серву і під час. От, чесно, мабуть, що існують кращі компанії в світі. Я думаю, що так воно і є, але so far the best компанія, поки що, в якій я працював, хоча багато де мені вдалося попрацювати і в продукті, і в великих ентерпрайзах, в IT-департаментах. Тим не менше, я сьогодні вам приніс невеличкий апдейт по компанії, бо дуже цікаво людям на сьогоднішній день, окрім того, що ми всі сидимо в новинах, в тих телеграм-каналах, Укрправду, хто читає, там Цензор і так далі, всім цікаво, як в індустрії компанії поводять себе під час війни, які в них апдейти, як в них рухається бізнес, як вони відносяться до своїх людей, чим вони дихають. От. І я от, власне, приніс таке невеличке оверв'ю по самому серву, я його назвав SoftServe Pulse, ну, пульс, де ми є на сьогоднішній день, на шостий місяць війни. Буквально чотири слайда, вони діляться на дві категорії, це люди і бізнес. Потім моя задача буде модерувати цей івент, він буде проходити до 8 години офіційна частина, будуть коротенькі доповіді по 15 хвилин, через то, якщо вам раптом десь потрібно вийти, дочекайтеся хоча б поки поточний спікер закінчить свою доповідь, потім собі виходьте, щоб ми не створювали тут такий движняк під час самих доповідей. З 8 до 9 буде неофіційна частина, можна буде понетворкати, випити. Я не знаю, що там є, на бар не ходив, чи є якийсь алкоголь. Я просто за рулем, через то немає ніякого сенсу ходити і питатися. Але якщо раптом є якийсь алкоголь, то можна буде так само пригоститися. От, цей івент має концепцію, він проходить в схожому форматі, по суті, в тому самому форматі, по багатьох локаціях в Україні. У нас тут ще хтось хоче говорити. От, по багатьох локаціях в Україні, всюди, чого він називається андеграунд, бо всюди ми знаходимося в таких місцях безпечних, іноді в якихось таких цокольних приміщеннях для того, щоб, не дай Бог, раптом там нам не прилетіло, ми могли спокійно собі понетворкатись і провести цю зустріч. Він в певній степені благодійний. Тобто час від часу ви будете бачити QR-коди або на слайдах, або десь на дверях, де ви будете переміщатися по цій ерії. В чому суть? Суть проста. Можете по QR-коду перейти по посиланню і задонатити. На що задонатити? SoftServe було 29 років, буквально недавно, 8 липня, ще місяця не пройшло. І ясна справа, що враховуючи дух часу, та, враховуючи ситуацію в країні, війну, ми не можемо собі дозволити святкувати, як би там не було, як би ми не хотіли. І, ну, насправді, я не думаю, що багато в кого був би настрій там, святкувати якось так, як ми святкували до цього. Та, в тому році ми святкували на Кураж-базарі, нас 1500 народу прийшло, це просто було дуже кльово. Формат був абсолютно інший. Задача була, оскільки серво було 29 років, була задача зібрати на 29 швидких для ЗСУ. Відповідно, зараз є ідея продовжити цей збір і ще назбирати на більше швидких. От. Так що, хто хоче, хто може, переходьте за посиланням, дивіться, не маєте можливості шарити, я розумію, що зараз багато хто донатить на все, багато куди треба гроші, відповідно, можете просто там, якщо є можливість, перепостити або комусь розказати, що є насправді от така ініціатива. От. Окей, коротенько по адженді, я її зачитувати не буду, просто от те, що я вам сказав, у нас буде декілька доповідей, більш, якщо у нас основна маса зібралась технарів, то, мабуть, що більше цікаво буде послухати хлопців, аніж мене, тож я за свою частину закінчу швиденько, там по бізнесу, по людях розкажу. Якщо у вас будуть якісь питання, будь ласка, притримайте, запам'ятайте їх, якщо раптом хтось може забуватися, то запишіть в телефон, і тоді вже під час нетворкінгу з 8 до 9 вечора можна буде будь-якому спікеру підійти, задати питання, поспілкуватися. Будь ласка. От, власне, наша адженда. Тепер про себе я вже розказав.
Багато не буду розказувати. Трошки чоловік медалька, є всякі сертифікації, але я не думаю, що це там супер цікаво. Кому буде цікаво, вже під час нетворкінгу можете підійти, розпитати, що, де, як. Чим живуть делівері-директори в софтсерві так само, бо в кожній компанії там делівері-менеджер або делівері-директор – це абсолютно різні ролі. Тепер, от, власне, по самому overview бізнесу, де софтсерв є на сьогоднішній день як компанія, з точки зору того інвайрменту, з точки зору того, що в нас в країні відбувається війна, бо софтсерв, не зважаючи на те, що ми глобальна компанія і маємо офіси по всьому світу, практично на всіх континентах представлені, тим не менше, SoftServe – це компанія з українським корінням, вона починалась в Україні 29 років тому, і основна кількість людей, основна маса інженерів, вона знаходиться в Україні, відповідно, нам дуже важливо розуміти, що в нас робиться на сьогоднішній день, в першу чергу, в локаціях українських. До того, до 24 лютого, бо, по суті, в нас зараз у всіх життя поділилося до 24 лютого і після, до 24 лютого ніхто не думав, але тим не менше ми готувалися, компанія, до можливого нападу такого повномасштабного, такий, який він є зараз. Ну, як компанія мачурна, ми мали би пропрацьовувати так звані бізнес-континюйті плани. І я був частиною якраз київської команди, яка протягом місяців півтора-два, мабуть, збиралася і постійно ми проговорювали і розписували, доповнювали оті плани, а що раптом нападуть звідти, або нападуть звідти, який може бути напад, чи будуть там стріляти по об'єктах інфраструктури, чи це буде якесь наземне вторгнення, і так далі, так далі. В нас були розроблені декілька маршрутів на кожен випадок, в нас були закуплені аптечки по офісах, запаси води, їжі, були автобуси, було зарезервовано паливо на ці автобуси, на дизель-генератори, в общем, ну, багато всяких приготувань ми зробили для того, щоб хоч якось підготуватися до війни, хоча до останнього ніхто не вірив, навіть наше керівництво, ніхто не думав, що, ну, може бути дійсно те, що в нас на сьогоднішній день відбувається. Тим не менше, для тих людей, хто боявся, а такі люди були, компанія рекомендувала скористатися можливістю виїхати раніше, наприклад, там за кордон, в Польщу або в Болгарію, або хто кому куди зручніше, і компанія давала такий one-off relocation бонус. Потім, коли люди стали вже переміщатися по Україні і за кордон, кому можна було виїхати, то компанія так само, навіть в рамках України, коли я особисто переїжджав з Києва в Франківську область, то так само був заплачений той бонус для того, щоб покрити певні якісь експенси, щоб переміститися в рамках України, тому що ти їдеш зі своєї домівки, їдеш кудись в інше місце, і ясне діло, що в тебе ростуть на це витрати. Загалом ми перемістили біля 4 тисяч наших співробітників, це в рамках України, і 1500 з них були переміщені за кордон. Дівчата, жінки, які мають право на виїзд, багато зараз з них працює в Польщі, але скажу так, що велика кількість людей вертається. Якщо говорити безпосередньо про київський дев-центр, київський офіс, у нас порядка 2000 чоловік працювало до війни тут. Зараз виїхало 1500 приблизно, і зараз десь порядка 70% у нас людей повернулися вже в Київ. Ну, я думав, що я сьогодні доїду за 10 хвилин, а об'єктивно там на 20-25 хвилин підстряг, хоча мені тут їхати було зовсім недалеко, і трафік росте. Так що люди повертаються, це добре. Тим не менше, ми залишили, от з першого дня ми почали по всіх людях кожен день перевіряти їхню локацію, чи вони є в безпеці, чи в них є стабільний коннекшн, чи вони можуть працювати. Навіть доходило до того, і це, ну, абсолютно окей, моя компанія дали людям прямий меседж, якщо раптом ти почуваєш себе погано, морально, от, до прикладу, в мене дівчинка PM, вона працювала з Вінниці, і в той момент десь по Вінницькій телевежі був якийсь прильот. І я бачу, що морально вона не може робити роботу. Тобто в нас були навіть такі кейси, коли ми людям дозволяли просто день-два, якщо тобі треба, можеш просто нічого не робити, читати новини, спати, їсти, що тобі хочеться робити, бо ми розуміємо, що ще створювати додатковий тиск на людину в вигляді того, що вона має робити якісь робочі задачі, це буде не окей. Наші клієнти так само дуже з розумінням віднеслися до того, що в нас в країні почалася війна, і по деяких клієнтах навіть
був такий меседж, що ви можете не працювати там певний час, і ми все одно будемо платити по інвойсі. Я про бізнес трошечки пізніше розкажу, то я десь на одному з останніх слайдів. От зараз оці дейлі чеки, вони так само лишилися. От там перед тим, як їхати сюди, я зачекінився так само. Ще раз відмітився, що я в Києві, що в мене stable connection, наскільки перформансу я можу працювати, там 100, більше або менше 100% і так далі. Чи планую я кудись переїжджати, тобто компанія постійно відслідковує, в якому статусі є люди. І відповідно, якщо в нас є там по збору цієї статистики потрібно якісь екшени робити, то ми це робимо. Власне, ще на початках, отак як тільки перші тижні війни, всі були в дуже великому напруженні. У нас 24/7 працювала emergency команда. На кожному приймаючому хабі, це в основному захід України, Львів, Чернівці, Рівне, Івано-Франківськ, були люди, чергували, які приймали людей. У нас Вінниця, наприклад, була як такий перевалочний хаб, і в основному людей везли ми з Києва, Дніпра і з Харкова. Були кейси, коли перевозили навіть домашніх тварин. Я не говорю вже про те, що по багатьох людях, коли треба було допомогти переїхати не тільки співробітнику, а перевезти ще родину або членів родини, то ми так само забезпечували місцями в автобусах, щоб люди могли переїхати там з батьками, дружиною, дітьми і так далі. Це що стосується людей. Ще отакий маленький слайдик, я думаю, багато для кого актуально, для хлопців точно, для жінок може бути з 1 жовтня, хто слідкує за новинами. Мобілізація. На сьогоднішній день порядка вже десь 226, це от останній апдейт, який я маю, наших співробітників були викликані до лав Збройних сил України або сил ТРО. За цей період виплачено більше 18 мільйонів гривень компенсації в вигляді зарплат на цим співробітникам. КЗОТ і держава от на сьогоднішній день має рекомендацію, або там законом передбачено просто зберігання робочого місця за людиною, яку викликали до лав Збройних сил. Людина, яка отримала повістку і пішла служити. В соцсерві прийнято рішення, що ми зберігаємо таким людям і зарплату в тому числі. Тобто ми не тільки тримаємо місце, а ми тримаємо і ми виплачуємо зарплату регулярно ту, яку людина отримувала на момент її виклику на службу. Якщо раптом в нас трапляється ситуація, коли викликали когось, хтось отримав повістку, ми всім софтсервом буквально за лічені години збираємо на все, що треба. Бронік, каска, там, глушники якісь, все-все-все, що необхідно для того, щоб людина була повністю екіпірована і нормально могла нести свою службу. Тобто такі збори закриваються, якщо в нас там відкривається збір на якийсь дорогий дрон або машину, вони можуть тривати кілька днів, то збори там на якісь речі, типу там 30, 40, 50 тисяч гривень, це закривається буквально за кілька годин. І люди, багато хто волонтерить, і всі менеджери абсолютно дуже з розумінням великим відносяться до того, що люди якийсь певний час тратять на волонтерку. До правди, фідбеки, от там одні з моїх клієнтів з мого портфоліо по першому кварталу був фідбек, буквально людина ставить максимальний 100% рівень задоволеності нашої роботи і пише: ми шоковані, як можуть ваші люди працювати, коли у вас в країні йде війна, і тримати перформанс той, який був, наприклад, в четвертому кварталі. Ну, бо все одно ми все міряємо там velocity, скільки там сторіпоінтів спалили і так далі, і так далі. І я тому клієнту відповів так. На той момент, на сьогоднішній день так само, робота – це чи не єдине щось, що в людини лишається такого хорошого з попереднього життя, куди вона може відволікти свою увагу, і, власне, цим люди так само зараз дуже сильно дорожать. В разі, якщо комусь треба будь-який там юридична підтримка по будь-яких ось питаннях мобілізації і так далі, в нас так само є на це гаряча лінія. І наші юристи або юристи, там зовнішні консультанти, вони консультують все там, як правильно діяти в межах закону, якщо ти там, наприклад, отримав повістку, або тебе там викликали військкомат, треба пройти медкомісію і так далі, так далі, так далі. Тобто компанія тут максимально підтримує працівників. В нас є величезний knowledge base, там можна просто загубитися у всіх статтях, що і як діяти в разі там того або того сценарію. Цей knowledge base постійно поповнюється. І ми підтримуємо своїх людей, ті, які зараз служать. Бізнес. SoftServ позиціонує себе як компанія про людей. Ми піклуємося про своїх людей, і
без людей не буде бізнесу, власне. І воно, ці дві таких дайменшина, вони між собою дуже сильно пов'язані. Але якщо бізнес дихає добре, якщо бізнес йде добре, то це значить, що людям є робота. Багато питань було і всередині компанії, і зовні, бо ми так само комунікуємо там з журналістами, даємо інтерв'ю, пишемо статті, або просто люди можуть запитувати з індустрії, що робиться в софтсерві з точки зору того, чи не йдуть клієнти. Бо, ну, до правди, не може бути такого, щоб в країні йшла війна, і на це, на індустрію це ніяк не повпливало. Ну, ми будемо суперчесні. Деякі клієнти на перший період, там місяць-два, вони по деяких людях, які там знаходились в безпосередній близькості до бойових дій, до зони бойових дій, їм просто позакривали доступи на момент того, поки людина не буде в безпечній локації. Клієнти прямо нам говорили: «Гайз, рішайте свої питання там по евакуації цієї людини або оцих от інженерів, ми далі тоді відкриваємо доступ і далі ми рухаємося, але так само там по інвойсу ми платимо». Тобто був якийсь такий період, коли певні клієнти, особливо великі, в яких є дуже серйозні такі накручені регуляції по ризик-менеджменту, ну не може бізнес ніяк не зреагувати, що вам розробляє, наприклад, SoftServe Solution, інженери знаходяться в Україні, цей solution є стратегічний для компанії, інженери знаходяться в Україні, там іде війна, ми не можемо просто на це закрити очі і ніяк не реагувати. Тобто на якийсь період, там місяць-два, по деяких клієнтах було призупинена сама робота, доступи призупинили, і клієнти почали там, ну, певний інвестигейшн і аналіз ризиків, чи можуть вони все-таки давати нам роботу і чи можуть далі продовжувати вони з нами співпрацю. Деякі клієнти попросили хоча б частину ролей забекапити, наприклад, в Польщі. Там наші дівчата, які можуть виїхати, так само виїхали деякі в Польщу, або ми наняли там в Польщі працівників. Але в цілому я би сказав, що бізнес зараз рухається рівно з точки зору того, наскільки в нас є його багато. Бо індустрія за 22-й рік, от за першу половину, цифра 3 мільярди доларів інкома, ну, тобто валютних надходжень, в цілому зробили. І SoftServe, по суті, не є виключенням. Ми не ростемо так крейзі, як ми росли, наприклад, в 2021 році. Це правда, бо після ковіду був дуже серйозний бум. Там кожен квартал ми не знали, де брати людей, і дуже багато наставили людей в резерв, набрали. Тобто люди так само в нас, які приходили, вони запитувались, як ви мене берете, я не знаю, на який проект. Ми кажемо, ми тебе просто беремо в SoftServe, бо ми знаємо, через тиждень, два-три буде точно проект. І зараз цими людьми дуже багато в нас закривається вакансій. Я зараз на наступному слайді розкажу про вакансії. От, тим не менше, по клієнтському бізнесу він йде так достатньо флет з точки зору його об'єму. І підписуються нові контракти. В понеділок в своєму портфоліо ми стартували один проект в партнерстві з Майкрософтом по великому клієнту. Класний, от Оксана мені на цьому проєкті теж допомагає. Зараз, якщо все піде, і ми зараз в процесі підписання контракту, буде великий контракт з серйозним клієнтом, який попросив частину людей в Латинській Америці і частину в Україні, бо ми буквально боремося за кожне робоче місце в Україні. Той клієнт прийшов до нас пару місяців назад з реквестом, що ми хочемо розширити свої дев-центри, створити в Латинській Америці, бо в нас там немає, наприклад, людей, представництв. Ну, а це все-таки одна та сама таймзона з Штатами, ну, багато є бенефітів, бо в Польщі в того клієнта є інженери, і їм якби Центральна і Східна Європа не було так цікаво, бо їм треба було все-таки представництво своє мати в Латинській Америці. Тим не менше, ми якось змогли клієнта переконати, що в Україні не все так печально для IT-спеціалістів, що ми купили 36, там буквально в перші тижні війни, та, ми купили 36 стерлінків в Ілона прямо. От, що в нас, це вже був буквально третій канал бекапний, який нам дозволяє працювати, але слава Богу, і з першим основним каналом все нормально, люди працюють на сьогоднішній день, і мобільне покриття дозволяє просто підняти з мобільного хотспоту, так як я їздив перший тиждень, завозив дружину на захід України, я спокійно з машини підключався і проводив всі зустрічі, їдучи просто по дорозі. От, так що ми очікували, що буде складніше, але слава Богу, бізнес зараз є флет, і ми навіть бачимо, що підписуються нові лого, кожен квартал ми збираємося там на рівні вертикалей, і бачимо, що нові клієнти так само заходять до нас в компанію, що є дуже добре. Що є дуже добре. Ще буквально два слова про клієнтів. Офіційно
В перші дні було там донатів зібрано від клієнтів, це 300 тисяч, але я знаю, я не буду називати клієнта, я знаю, що з мого юніта клієнт попросив реквізити за донатом 500 000. Просто буквально на другий чи на третій день. Є клієнти, які не, ну, там, не сильно афішують, але от вони кажуть, в них так само є якісь певні резерви на такі штуки. І я знаю, що тільки от з нашого юніта там було пару донатів, один самий такий крупний був, це на 500 000 доларів. Так що клієнти дуже з великим розумінням відносяться до того, що в нас відбувається, і цінують те, що ми продовжуємо робити для них роботу. Другий кейс такий, от ми зараз маємо стартанути Discovery за пару тижнів. Це не є суперновий клієнт, але пару місяців назад ми їм зробили один проект, і зараз маємо стартувати інший. І вони, може, і трошки і бояться, але тим не менше ризикують і заходять до нас, бо вони бачать, що все стабільно. З точки зору роботи, делівері і перформансу наших людей, то одна жіночка, там директор, так розчулилась на клієнті, бо її дочка грала в хокей на траві. Вона грає за збірну США, і вона грала, дівчата з України, збірна по хокею на траві, приїжджали, от вони грали в Штатах такий товариський матч. Так що навіть фотки присилали, і вона казала, я по-любому вас підтримую. Ну, дуже часто ми на клієнтах маємо певний якийсь компетішн. Заходимо ми, компанія, заходять інші компанії, там великі гравці, там Accenture, Wipro, ще хтось, або там заходить EPAM чи GlobalLogic. Ну, тобто в нас є конкуренція, коли клієнт вибирає там з різних пропозалів, з ким би він хотів піти. Але зараз ми бачимо по багатьох клієнтах прямо, що вони стараються підтримувати саме ті компанії, які дають інженерів з України. Це дуже великий плюс. Тобто я за буквально перших пару місяців, ти приходиш на зустріч, ти з новим клієнтом, тільки перша в тебе зустріч, тільки знайомишся з людьми, і вони першим ділом, що роблять, вони запитуються, як ми тут тримаємось. Ну, це дуже приємно і реально дуже дає енергію далі працювати. От, останній слайд, то є наш такий слоган «Yes, we are hiring». Ми зараз не можемо казати, що ми прямо там хайримо пачками людей, але тим не менше певний позитивний тренд зараз уже спостерігається, і зовнішні вакансії так само відкриті. От Оксана зараз активно шукає, в тому числі на мій проект DevOps'а, там далі будуть QR-коди на різні вакансії. В Cloud Center of Excellence вона розкаже, є в нас відкриті вакансії, їх не так багато, як було до війни, але ми бачимо певну таку невеличку, ми боїмося накаркати, але є така певна динаміка позитивна, що кількість зовнішніх вакансій буде рости. На момент, коли я готував цю презентацію, в нас було порядка 65 відкритих зовнішніх вакансій. Їх насправді є набагато більше, але той резерв, про який я говорив, коли ми, я не знаю, у нас там більше сотні, мабуть, в Києві тільки було в резерві людей, які просто взялись наперед, ми їх там, деяких людей треба дотрейнити для того, щоб підготувати їх до роботи вже на клієнті. І ми дуже багато тих вакансій закриваємо за рахунок нашого резерву. Тобто їх є, мабуть, разів, мабуть, в два, може в три більше самих вакансій відкритих, але в основному вони закриваються внутрішніми резервами. В тому числі, так як я сказав, як тільки десь від якогось клієнта приходить реквест, і ми розуміємо, що ця позиція може бути в Україні, ми прямо вгризаємося зубами за те, щоб дати в Україні людям можливість працювати. От, бо ситуація така, що в деяких сім'ях, наприклад, це може бути там єдиний якийсь стабільний сорс, там, звідки, наприклад, живе вся сім'я, да, якщо там на сьогоднішній день ми можемо дозволити собі працювати віддалено, ми працюємо, заробляємо гроші, багато хто лишився без роботи, через то ми буквально б'ємося за кожне місце для українського інженера чи інженеркині, щоб вони працювали з України. SoftServe продовжує роботу академії, в нас багато курсів IT Fundamentals для людей, які хочуть свідчитись з інших професій в IT. Активно зараз працює цей курс, викладається. І от дуальна форма освіти, ми вже в Києві з декількома універами. Юля, може, підкажеш, які саме універи, якщо пам'ятаєш, ні? Дякую. От, вже підписані договори про співпрацю по дуальній освіті. Відповідно, з 24 лютого у нас більше 220 трейнішок і джуніків були найняті, половина з них була взята зовні. Тобто ми не тільки набираємо там на позиції, де треба скілових інженерів, а ми беремо тих людей, які тільки-тільки роблять перші свої кроки в кар'єрі айтішній. Ну, це, власне, таке оверв'ю
те, що я вам хотів розказати, де на сьогоднішній день є компанія, враховуючи нашу ситуацію в країні. Дякую. Той QR-код, про який я вам говорив, власне, хто хоче, може, фоткайте буквально секунду до того.